Доброго дня, шановні жителі громади, друзі. Продовжуємо наше спілкування, відповідаємо на запитання, які ви надсилаєте. Дякую за вашу активність, дякую за запитання, вони є актуальні і сподіваюся, що ми зможемо відповісти на них або занотувати собі, записати і знати, над чим працювати надалі. Продовжуємо. Запитання від Ігоря. Пане голово, скажіть, будь ласка, як ви і ваша команда запрошує чи рекламує нашу громаду для інвесторів, і коли ви, ваша команда, це зробить? Це нашій громаді дуже потрібно, щоб були робочі місця. Дякую за запитання, пане Ігоре. Наша команда, і попередня команда це робила, і наша команда це робить. Здійснює промоцію нашої громади і тих можливостей, які є, і в першу чергу можливостей для розвитку бізнесу, можливостей для створення нових робочих місць, це індустріальний парк, це відповідні території вільних земельних ділянок. Є у нас інформація на офіційному сайті, також наш відділ займається промоцією в соцмережах, і на інших інтернет-ресурсах. Наші фахівці беруть участь у різних форумах, семінарах, у різних виставках туристичних, економічних, інвестиційних і так далі. Ми планували цього року провести, але, на жаль, карантинні обмеження не дали нам можливість провести великий інвестиційний форум. Ми плануємо його провести навесні. Міжнародний Бойківський інвестиційний форум. Переконаний, що це буде гарним поштовхом для інвесторів і для розвитку нашого, для залучення інвесторів і розвитку нашого краю. Далі, Микола, стара військова частина в Старій Долині, яка її доля, що її чекає. Об'єкти нерухомого майна, які знаходяться на військовій частині, це є об'єкти, які належать державі. Це державна форма власності. Є там земельні ділянки, на які не розміщені об'єкти, це комунальна земля, і наш відділ містобудування та архітектури має, раніше називалося це містобудівне обґрунтування, а зараз детальний план території для створення там такої відпочинкової рекреаційної зони. Сподіваємося, що в нас будуть на це рано чи пізно кошти, і ми зможемо облаштувати. Наталія. Доброго дня. На цей рік наша місцева влада витратила впустую, нічого для нашого міста не зробила. Чи є якийсь план дій на наступний рік? Чи ви з вашою командою вже прописали, чи спланували, які вулиці відремонтуєте, які майданчики побудуєте? Дякую за запитання. Насправді зроблено є багато чого, можливо, не якісь такі грандіозні речі. Але зробили ми те, що могли зробити і в дворах, і на округах депутатських за кошти відповідної програми. Виконання депутатських повноважень, а також програма благоустрою населених пунктів нашої громади. Що стосується ремонту доріг і встановлення майданчиків, в четвер на цій сесії, на 17-й сесії міської ради, ми прийняли програму на 22-24 роки, середньострокова програма. Якраз в ній ми передбачаємо ряд заходів з ремонту, в тому числі і доріг, і встановлення майданчиків. Конкретний перелік доріг буде визначатися, напевно, в січні, в лютому, коли ми будемо бачити вже можливості нашого бюджету і можливості фінансування на поточний рік, 22-й. І ми разом із депутатським корпусом, депутати визначать, які перші дороги будемо робити, які другі, які треті і так далі. Наступне запитання від Павла. Чи на наступний рік для розвитку громади на щось вистачить грошей, крім зарплати для міського голови і його команди? Адже цього року ні на що грошей немає, лише на зарплату апарата гроші є. Дякую за запитання. Майже 80% бюджету громади в нас витрачається на систему освіти, яка є, і напевно про це всі вже знають,
і всі бачать, яка є неефективною. Хотілося б, щоб вона була краща. На це вказував і інституційний аудит, і також в нас працювала відповідна комісія з оптимізації, яка напрацювала план заходів, і ми бачимо, які є величезні резерви. І не тільки в тій галузі. Що стосується нашого апарату, ми плануємо також зменшення його кількості, ми бачимо навантаженість по ВРМах, віддалених робочих місцях наших адміністраторів, також землевпорядників, також в депутатському корпусі вже обговорюється питання зменшення кількості старостинських округів. Ну, це буде залежати від рішення депутатського корпусу. Тому ми зараз, ну, ми не тільки зараз, а вже переглядаємо довший час і нашу структуру, і ті витрати, які були і є в громаді, на предмет їх оптимізації. Це один шлях і одне завдання. Друге завдання – ми працюємо з податковою тісно на предмет виявлення і сплати податків, сплати обов'язкових платежів, в тому числі до місцевого бюджету. Там також є резерви, насправді є багато суб'єктів, які роками не платять. Є великі заборгованості, багатомільйонні, також ми над цим працюємо. Звичайно, нас бюджет недоотримує, і ви про це знаєте, вже не перший рік надходження, які би мали бути як плата за землю від ПАТ «Укрнафта». Це значні кошти, багатомільйонні. Якщо ми вирішимо ці питання в комплексі, переконаний, що в нас будуть ресурси для розвитку. Якщо ми не зробимо оцих кроків, непростих, але необхідних в галузі освіти, в галузі культури, в інших галузях, то грошей на розвиток у нас не буде. Наступне питання від Володимира. Доброго дня. У нашому дворі, вулиця Грошевського, будинки 28-30, КП «Комунгос» встановив вуличне освітлення на сторону нашого 28-го будинку. Тільки один стовп, а на 30-й будинок два стовпи. В одному випуску ви говорили, що буде довезено ще дві опори, але сьогодні станом на сьогодні їх немає. Комунальники чекають зими, очікую відповіді якнайшвидшого закінчення вирішення питання освітлення нашого двору. Дякую. Шановний пане Володимире, за інформацією від наших комунальників, буде там однозначно додано. Якщо я не помиляюся, там необхідно зробити деякі роботи по проведенню зелених насаджень, порядок, там дерева підчистити і так далі, бо встановити опору і щоб її затіняло, скажімо, дерево цілком і повністю, ну, сенсу немає. Тому робота ведеться і вона буде закінчена. Питання від Кароліни. Чому немає реалізації проєкту «Громадський бюджет», де люди подають різні проєкти, а потім міська рада їх реалізовує? І коли це буде знову? Якщо я не помиляюсь, в 2019 році була така програма прийнята, виділені кошти, але в 2020-му вона не була реалізована у зв'язку із пандемією ковіду. Всі гроші були спрямовані на ці цілі. Цього ж року депутати передбачали кошти 1 мільйон гривень на реалізацію тих проєктів, які були задекларовані, але ці кошти депутати спрямували в лютому місяці на галузь освіти. Оскільки ви знаєте ці проблеми, які в нас є, і як держава кинула і нашу громаду, і подібні нам громади, тому ми ці кошти за рішенням депутатського корпусу спрямували на освіту. Будуть у нас можливості в наступному році, звичайно, ми маємо обов'язок реалізувати ті проекти, за які голосували люди. Ми прийняли програму середньострокову, так як і всі зараз програми приймаємо. Коли нам дозволять можливості бюджету на 2022 рік, ми обов'язково закладемо ці кошти, хоча б мільйон, аби реалізувати ті заходи і ті проекти, які люди обговорювали і підтримали. Питання від Дениса Паршенцева. Чи буде зроблено освітлення на території 6-ї школи
Там ще за Союзу, напевно, було світло. Опори є, на деяких навіть є світильники з лампами МДРЛ. Залишається підключити, поміняти несправні лампи і поставити на деяких опорах нові світильники. Дякую, Денисе. При формуванні програми по відновленню мережі вуличного освітлення ми звернемо на це увагу. Відповідне управління благоустрою та інфраструктури доручимо. Дякую. Костащук Наталя Богданівна. Чому кандидат на старосту села ходить особисто по оселях і збирає підписи? Чи не думаєте ви, що вибори мають бути анонімними? Ну, законодавець так визначив, це насправді не вибори, а так зване обговорення кандидатур законом України і відповідно нашим порядком, який розроблений на основі закону України, визначено таку методику і такий порядок. Я не бачу в цьому нічого там поганого, що кандидат йде і розказує, що він буде робити. І люди хочуть, підтримують, а не хочуть, не підтримують, ставлячи свій відповідний підпис в бланк підтримки кандидата. Хоча ідеально це би було, щоб законодавець провів вибори, які вони проводяться, і тут би не було взагалі ніяких питань. Але маємо те, що маємо. Міська рада не приймає закони, приймає Верховна Рада. І тому, як вона прийняла, так і ми маємо поступати, оскільки ми всі законопослушні громадяни. Запитання від Олега. Доброго дня. Чи буде оновлено освітлення по вулиці Обліски, починаючи від перехрестя Обліски Незалежності в сторону фабрики і також до кінця долини? Так як в сторону кільця зроблено з двох сторін і було встановлено суперпотужні світильники, бо коло фабрики темнота страшна, очікую відповіді. Ну, я вже сказав, пане Олеже, що буде в нас програма відновлення і ремонту мереж вуличного освітлення. По тих вулицях, які є наші комунальні, звичайно, ми встановимо. По цій вулиці Р-21, по дорозі Р-21, вона є на балансі служби автомобільних доріг. Звернемо увагу, служба автомобільних доріг. Р-21 входить в дороги Малого Карпатського кола. В принципі, ми очікуємо вже лист від служби автомобільних доріг. Минулого тижня я мав нараду в голови обласної державної адміністрації з цього приводу. На розробку служби автомобільних доріг буде розробляти детальний план території, а також проектно-кошторисну документацію на реконструкцію цієї дороги. Зараз зроблено полотно, ви бачите. Також вимоги в рамках Малого Карпатського кола є до цих доріг, що там має бути якісне освітлення, пішохідні доріжки і велосипедні доріжки. Сподіваємося, що служба автомобільних доріг це зробить. Ми очікуємо від них листа, які рішення потрібні буде від нас прийняти, ми обов'язково на сесії приймемо. Дякую. Запитання від Ірини Володимирівни. Добрий день, міський голово. Живу я в будинку 28 на вулиці Грушевського. У нас встановили світло подвір'я, але у нашого будинку лише один стовп зробили, який не може освітити цілу частину будинку. Чомусь напроти на 30-й будинок два стовпи. Ну, я вже відповідав на це питання. Однозначно питання буде вирішене. Тільки треба трошечки часу. Запитання від Олега. Добрий день. Прошу вас наполягти, щоб КП «Комунгоз» закуповував потужніші світильники, бо тільки по центральних вулицях є нормальне освітлення, а по інших темнувато. Тому що лампочки слабенькі, ну і обов'язково закуповувати з теплим світлом. Тому що холодні світильники дуже шкідливі, вони шкодять тваринам і людям, теплі відтінки не заважають вироблятися мелатоніну, холодне світло, наоборот, не дає. Дякую, сподіваюся, що ви повпливаєте. І Комунгоз не буде закуповувати холодні і слабенькі світильники. Я відкрию вам секрет, Комунгоз цього року практично не закуповував світильників, наскільки коштів в нього на це немає. Питання по освітленню є, воно не настільки критичне.
але поміняти всі стовпи, щоб там відповідало і потужність світильників, і висота опор ну, потребам і необхідним нормам, ну, це задача не є одного дня і не є проста. Зараз в управлінні благоустрою та інфраструктури фахівці працюють над концепцією загальною для громади, як у нас має виглядати вуличне освітлення, і насправді прораховується, які будуть опори, яка висота, який тип світильників, і яка їхня потужність для максимальної ефективності. Запитання від Віталія. Вітаю. Скажіть, будь ласка, чи є на сьогоднішній день податкова заборгованість перед громадою Долинщини підприємством «Укрнафта» за підприємницьку діяльність на орендованих нею землях ОТГ? Якщо є, то яка заборгованість? І що для цього робиться, щоб змусити дане підприємство виплатити заборгованість громаді? Дякую за відповідь. Дякую, пане Віталію, за запитання. До кінця 2021 року заборгованість ПАТ «Укрнафта» по сплаті за землю буде перевищувати 60 мільйонів. Вона вже тягнеться від 2019 року. Це 19-й, 20-й, 21-й. Ну, можете підрахувати, це біля 20 мільйонів, або трохи більше 20 мільйонів в рік. Спір щодо цього є в судах, є багато різних судових позовів, судових справ. Нещодавно господарський суд міста Києва, перша інстанція, винесла рішення в користь громади. По одній із земельних ділянок за якийсь період 2019 року зобов'язали ПАТ «Укрнафту» виплатити більше 3 мільйонів. Звичайно, я не сумніваюся, що юридичні підрозділи «Укрнафти» будуть оскаржувати, подавати апеляції і так далі, але є, в принципі, усталена практика Верховного суду України і позиція прокуратури, яка захищає інтереси держави і міської ради в тому числі, є досить твердою. Я сподіваюся, що це питання часу, коли ми ці гроші повернемо до громади. Заборгованість є, ми працюємо, прокуратура працює, міська рада приймає відповідні рішення і звернення до національного регулятора, який видає ліцензії до Держгеонадр. Ми також зверталися до керівництва держави, до Ради національної безпеки і оборони, оскільки вважаємо, що така величезна заборгованість, 60-мільйонна, становить реальну загрозу для нормального існування громади. Ми сподіваємося ж таки на розуміння з боку ПАТ «Укрнафта», з боку керівництва, в першу чергу, що ну, все ж таки треба з повагою ставитись до цих територій, до цих жителів, на які ви ведете діяльність і звідки ви отримуєте прибутки. За запитання дякую, воно важливе і актуальне. І сподіваємося, в скорому часі воно може бути вирішене. Я сумніваюся, що воно дуже легко може бути вирішене в судах. Найкраще це за столом переговорів. Ми пробуємо це робити. Запитання від Паладян Марії. Коли встановлять біля 4-ї школи світлофор або лежачий поліцейський по вулиці Обліски? Пані Марія, це є дорога Р-21. На балансі служби автомобільних доріг на такій дорозі заборонено ставити лежачі поліцейські. Питання світлофору, ну, треба звернутися до служби автомобільних доріг, але я думаю, що це мало ймовірно, оскільки дороговартісне. Ми там передбачаємо і хотіли би встановити пішохідний перехід до ліцею номер 4, якраз біля вулиці Довбуша. Ми передбачаємо там встановлення острівця безпеки. Воно дасть можливість іздалеку його побачити і, ну, так мовити, забезпечити якийсь рівень ну, безпеки і безпечного переходу цієї дороги
чи учнями, чи жителями. Насправді, відколи відремонтували дорожнє полотно Р-21, транспортний потік зріс суттєво, більше як в 30 разів, і це створює певне навантаження. По тій дорозі ми плануємо встановити зараз три острівці безпеки. Матеріали в нас є, то не є аж дуже дороговартісна річ. Тільки необхідне погодження служби автомобільних доріг, відповідному заступнику доручено. Це питання, аби ми узгодили, отримали дозвіл, і ми самі це встановимо. Ну, на сьогодні, напевно, все. Дякую вам за активність, за запитання. Сподіваюся, що в такому форматі ми будемо працювати далі і багато питань зможемо вирішити. Спасибі вам.